хотілося би так захлинутися на мілі. Заповіді, якби дозволяють захотіти, а буденні, але не дають нам до моря йти. Чутно, нудно і хочеться удвох спати, знати і люди від вина. Дайте, знайте вірові слова. Дайте, дайте до дна. Я намалюю той день, де літаю, і той день, де співаю я той день, той день. І побачу чайку я в польоті, я в небі, не в болоті, а в той день. Мама, в той день. Дайте мені листок і радіти рідулай. Слава Україні!